Йому 60. Режисер, музикант, сценарист, всенародний улюбленець. Сьогодні ювілей Еміра Кустуріці. Андеграунд, час циган, аризонська мрія, чорна кішка, білий кіт. Стрічки балканського режисера знає і дивиться весь світ. Вони іронічні, просякнуті нескінченним оптимізмом. Дарма, що історії трагічні, драматичні, багато з них про війну на Балканах. Дві золоті нагороди Каннського кінофестивалю, безліч інших кіноакадеміків називають Кустуріцю «балканським Феліні». Про видатного режисера Ірина Шлепніна. Чумной ты, Лука. Ты не можешь находиться в двух местах одновременно. История семьи Луки, природженного мрійника – это и его история. Заради здійснення мрій Емір Кустуріця, как и герои фильмов, готовый до кардинальных изменений, где гумор перемежовується с трагіфарсом. Можливо, это связано с тем, что в роду Кустуріці предки – болгарські цигани. Батьки Кустуріці сповідували іслам и были в лавах югославської компартии. А от сам режисер прийме християнство и відхреститься від комуністів. Ще школярем Емір хотів стати професійним футболістом и подписать контракт с клубом. Однако через хворобу суглобів футбольные поля втратили гравця, але кинематограф отримав талановитого режисера. У старших класах він знімає любительське кіно і одразу отримує пропуск у празьку кіношколу. Дипломна робота отримує гран-при в Карлових Варах на фестивалі студентського кіно, а вже 84-го фільм «Тато у відрядженні» отримує золоту пальмову гілку в Каннах. От какой тато с тех пор, как наш папа в командировке, все в доме в напряжении, и дедушка, и мама, и все, кто приходит к нам в дом, только качают головами, как маятники. За 10 років маестро зніме фільм «Андеграунд» – трагікомедію про півстолітнє життя в підпіллі і знову забере Каннське золото. Сечина, сечина, йой-йой, йой-йой. Кустуріці називають «балканським Феліні». До слова, коли в Боснії розпочалася війна, Емір всерйоз думав піти з кінематографа. Натомість його творчість лише розквітла. Слідом за стрічкою «Чорна кішка, білий кіт» – життя як чудо. Емір режисує не тільки свої фільми, але й будує власне місто мрії. Позаду мене – місце, якого немає на жодній географічній мапі світу. Кустендорф – селище Еміра Кустуріці. Режисер створив свій власний ідеальний світ тут, високо в горах Сербії, в якому сам і оселився. Древенград – ще одна назва поселення. Тут усе з дерева, навіть бруківка. 10 років тому Емір Кустуріці знайшов для себе в гірському селищі будинок, розібрав і перевіз сюди. Згодом тут з'явилися ще 15 готельних – власна гідроелектростанція, лижний центр, тенісні корти, кінотеатр, галерея і крамниці. Режисер вкладав енергію в простір, мало думаючи про його функціональність. Радше створював картину світу, яка вже існувала в його голові. Все, що я тут роблю, викликає в мене неймовірні відчуття прекрасного. Я проводжу тут весь свій час, коли не граю на концертах і не знімаю кіно. Це такий безкінечний фільм, який матеріалізувався в стінах, дахах. Нині він знімає свій новий фільм «Чумацький шлях» з найкрасивішою жінкою планети, як каже Кустуріця, Монікою Белуччі. Про кохання під час війни і дріб'язковість матеріального світу. Головну чоловічу роль виконати вирішив сам. Ірина Шлепніна, «Факти ICTV».